8 квітня у Дніпрі говорили про ромів. Музика ромів, книги та наукові доповіді. До Міжнародного дня ромського народу, який, починаючи з 90-го року минулого століття, відзначають саме 8 квітня, у Дніпрі влаштували круглий стіл. Зазначимо, в Україні питання інтеграції ромів у суспільство гарантуються законом та указами президента. 6 років тому була ухвалена стратегія захисту нацменшини. Проте експерти визнають, що план виявився невдалим, адже немає повної статистики щодо кількості ромів. Багатьох принципово не беруть на роботу, дехто не може отримати документи. А в суспільстві і далі побутують стереотипи про крадіїв, ворожок і шахраїв. У Кривому Розі на початку 21-го століття заснували ромську церкву. Її пастор каже, що найбільша проблема – це працевлаштування. Щоб устроїти цигана на роботу – це дуже складно. Коли приходять на роботу, знають, що циган і ще різні є цигані, можуть не брати. То тому допомагаємо, де можуть устроїтися. Найпоширеніші стереотипи – це те, що роми крадуть коней і дітей. По-друге, це те, що вони займаються нелегальними або напівлегальними бізнесами, як то торгівля наркотиками, збут чорного та кольорового металу і продаж горіхів. Частина там пов'язана з ворожінням стереотипів.